Усі в кімоно, вишикувані, готові до найближчих сутичок. В Ужгороді урочисто розпочали відкритий чемпіонат міста «Кіокушінкай карате» «Закарпатська ведмежа». Захід зібрав близько 350 учасників. Вони представляли команди із Закарпаття та окремих регіонів України. Зараз участвують діти від 5 років до 18. Загальна кількість людей, які участвують, виходить почти 350 дітей. Команди прибули з міста Ужгорода, з Перечинського району, дві команди з міста Мукачева, з Полтавської області, з Києва, з Львова, Львівської області. Змагання є важливими з огляду відбору на турніри вищого рангу. Тренувальний цикл пройшов, і зараз ці змагання вони мають певне резюме роботи на протязі того непростого навчального року. Як я казав під час урочистої частини, у нас попереду основні старти. У нас попереду чемпіонат України, на який ми мусимо відібрати найкращі команди з областей. У нас попереду відбіркові змагання на чемпіонат Європи. І це спонукає тренерів і спортсменів більш відповідально відноситись до тренувального процесу. А змагання такого рівня вони роблять з різних знань. І ми, як тренера, ми бачимо недоліки або переваги своїх спортсменів. У змаганнях беруть участь дівчата. Їх не лякає контактні стилі кіокушінкай. Навпаки, приваблює. Я дуже мріяла завжди все дитинство зайнятися якимось бойовим видом мистецтва. Це прям була моя дуже сильна мрія. І коли я обирала, куди саме піти, я обирала багато видів спорту, саме з бойового виду. І прийшла я все-таки до кіокушінкай карате. Коли я прийшла на перше тренування, я зрозуміла, що це моє, я закохалася в цей вид спорту і до сих пір з 7 років займаюся. Опанування такого жорсткого стилю карате формує справжній характер і бійцівські якості. Ти маєш завжди свою силу зібрати, маєш завжди викладатися на всю. Як говорить мій тренер, ти на кожен бій ти виходиш як на свій останній. Ти борешся ніби за своє життя. І коли ти виходиш на це татамі, то просто виключається мозок і ти йдеш. Ти просто не розумієш, але завжди, завжди це відчуття викликає дуже, дуже класне відчуття. За старшими тягнуться й найменші, намагаються теж бути кращими. В перших змаганнях я зайняв третє місце. І в вторих змаганнях. От це я їхав на змаганнях, де відпочивати. На третіх змаганнях я вже зайняв перше місце. І тобі не страшно було виходити такому маленькому? Ні. Кращі на турнірі були удостоєні нагород і вже мріють про чемпіонат України. А за ним наприкінці червня в Дебрецені стартує чемпіонат Європи.